Тільки що представили, що ви там були, стояли на світлодарській дозі. Хто ви є? Дивіться, ви... Мені цікаво, хто ви є? Доброволець. Ви не можете бути добровольцем, це Збройні Сили України. Ну, помагав же, що я добровільно. Що значить ви помагали? Ви воювали на світлодарській дозі? Ні, я помагав. То чому ви представляєтесь, як стояли і воювали на світлодарській дозі? Та бо я башкою своєю ризикував так само, якою, як і всі. Якою башкою ви своєю ризикували? Як якою? От той от, що ви мене ви перестаньте плечах. Робити те, що ви робите. Подивіться на мої ноги. Ви, ну, що значить ви подивіться бачите, на мої що, ноги? Що я пережив там? Я не знаю, чи ви там то пережили. Ви плутаєтесь в елементарній інформації. А де я міг? Я не знаю, де ви то я пережили. Я нічого не плутаюся. З ким ви були там? Кому я ви помагали? Я нічого не плутаюся. Прізвища офіцерів. О, піздець, блядь. Питаюсь, прізвища офіцерів. Я помагав рядовому солдату. Прізвище того рядового солдата? Прізвище комбата, Лучицький. З яким ви працювали. Лучицький. Питаюсь, прізвище комбата. Я працював з простим рядовим солдатом. Батальйон, який там стояв? 54-та бригада. Бригада, батальйон. Другий. Другий який батальйон? 54-ї бригади? Батальйон, а друга. Що друга? Друга... Друже, я тебе здам в поліцію. Слухайте, розумієш? Та що ви в мене є подяка? Та, та я мені, є я такі подяки, якісь. Я такі подяки я сотнями пільги. Бачив. Які ти пільги я маєш? Ти плутаєшся в елементарній Нічого інформації. Нічого я не плутаюсь, та ви приїхали... Ти плутаєшся в елементарній інформації, я був в зоні АТО. Я що був. Ти мені розповідаєш я байки? Був. Я не розповідаю навіщо байки. Навіщо ти ту допомогу збираєш? Ви маєте подяку? Навіщо ти допомогу собі тут збираєш? Собі прошу, я не маю чим поїсти. Ти можеш працювати. Я номер вам можу вишити. Ти можеш працювати. Не... Ти можеш працювати, як і кожен з нас. Ви ще мене, допомагати, ви то. Свою позицію показали, а ти зараз, сказали. Та в мене я, тато я, без ноги лишився. Я тебе війни. В центрі бачив. І ти, що ти дальше? Вже втікав там з кафешки. Я втікав? Так. Від кого? Не від, я не знаю від та кого. Та що ви трусите? Щоб я не знаю від кого. Я в я житті знаю... від кого ніколи не тікав, шановний. Не треба тут на, в житті. Бачите, в мене воно під. Друже, а не друже. На курці. Прізвище комбата. Я номер свій лишаю. Прізвище комбата. Я вам лишаю свій. Скільки ти я часу був на світлодарській дозі? З рядовим. Часу скільки і період дві який? Сутки. Дві сутки? Да. І це дає тобі на хабство? Да, дає, бо у мене воювала вся сім'я. Я конкретно питаюсь за тебе. І ну, ти тільки що тричі сказав неправду. Чому три неправду? Рази. Перше, що ти воював давайте на так. світлодарській давайте дозі. Давайте то все буде лишнім. Церква, гарнізонний храм Петра і Павла, знаєте? Вони допомагають нашим, знаєте? Знаєте. Яке це має значення? Бо в них є моя заява, звернення, вони мене 150 раз перевірили. Заява Костюк, по чому? Костюк, Микола, прошу грошей, щоб мені помогли. А чому ви просто не заробляєте? Бо я лікуюся, в мене гепатит це, я з гепатитом туди їздив, щось робив, щоб мати право попросити зараз в людей я... собі тої копійки. Я вам дякую за діалог, ви можете записати мій номер, я не скриваюсь, не тікаю, так, кожному, не ховаюсь. Кожному Бог набирайте, собі. Зустрінемося, будуть мої хлопці, кожному, і ми порішаємо. Кожному Бог якщо суддя. Є якісь нестиковки, вони вам пояснять, чому що воно значить, так. Що значить порішаємо мої хлопці? Ви не можете згадати прізвище комбата? Ні, я комбат. Я не знаю, я працював з рядовим солдатом. Все, комбата я вам можу сказати, до маестро. Вас, до вас питань маестро, і розмови комбат. Більше нема. До комбат, вас, маестро, є такий там маестро, знаєте таке? Я вам, ви я, позиції, я які вам знаєте? Постав, я вам поставив конкретне запитання, прізвище добре. Комбата. До вас запитань більше знаєш, немає. Зараз я вам згадаю прізвище, чекайте. Мені згадувати вже не треба, питань більше немає. Зараз я згадаю прізвище його. Маестро, маестро, Паша. Ви попадете на хлопців-атошників, вони вас просто розірвуть. Ніхто нікого не розірве, розірвуть тому що я шматки. Був там, я робив ту роботу. Все, розмова завершена. Я маю розмова право. Завершена. Маєте, як кожна людина, право ви, якщо по-українськи говорите і зараз таку позицію виявляєте, хто ви для москаля? Вдумайтесь. Та є... Вдумайтесь, хто ви для сепара. Так абсолютно. Себе ведете. Абсолютно.